Ось це фото з проханням відремонтувати цоколь житлового будинку на бульварі Данила Галицького, 4, надіслав на сайт один із користувачів. Підприємство швидко виконало прохання, каже Михайло Дереворіс. Врешті для цього ПП «Східний масив» і створювало свій сайт, аби мати якнайтісніший зв'язок із мешканцями. Будь-хто з них може заповнити на сайті колишнього ЖЕКу спеціальну форму і звернутися з проханням зробити те чи інше. Ці звернення ми реєструємо як вхідна кореспонденція, і вже відповідь віддається відвідувачу в письмовій формі на те чи інше питання. Значить, на сайті відображені контакти, телефони працівників, телефони диспетчерської служби, аварійної служби, а також графік прийому громадян. Не виходячи з дому чи офісу, на сайті можна також дізнатись про всі законодавчі новини у сфері житлово-комунального господарства України, рішення Тернопільського міськвиконкому, тарифи на послуги приватного підприємства «Східний масив» і ще чимало корисного. Крім того, є галерея, у якій фотомашин, власники яких порушують правила паркування авто і нищать газони. А ще знімки з акцій, які проводять працівники ПП «Східний масив». Словом, інформації корисної і цікавої чимало, а хвилюватись, що якесь звернення залишиться на сайті непоміченим не варто, запевняє Михайло Дереворіс, який на сайті буває по кілька разів на день. Я його адмініструю сам, я прослідковую, скільки там людей зареєструвалося, які приходять новини, ну і по мірі можливості, звичайно, стараюся наповнювати його тою чи іншою інформацією. Може бути в день відвідувачів і 10, і 15, хоча це поки що замало, звичайно, але всього сайт відвідувало на сьогоднішній день це понад 1760 відвідувачів чи користувачів. За майже два роки роботи сайт себе виправдав, каже Михайло Дереворіс. Ділиться планами його вдосконалення і переконує, рано чи пізно свої сайти створять всі колишні ЖЕКи Тернополя. Бо це зручно і корисно як для тернополян, так і для тих, хто обслуговує житловий фонд міста.